Отже, привіт, друзі! Сьогодні хочу я поговорити про реєстрацію на біржі Binance, про завід грошей туди і доведу вас до початку торгівлі. Тобто, якщо ви новачок і ще не знаєте, як це робити, прошу дуже, дивимося. Але перед тим, я хочу вам сказати, підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок і будемо дивитися далі. Отже, щоб перейти на біржу Binance, щоб зареєструватися, нам необхідно перейти по моїй реферальній посиланні, яке знаходиться під відео. Дивіться, як це робиться. Вибираємо Binance, клікаємо на посилання і нас викидає на біржу. Тут в нас є таке віконечко, реєстрація за номером телефону або електронною поштою. Можна через Apple продовжити, бо я на MacBook. Можна через Google аккаунт продовжити. Я вибираю за номером телефону або з електронною поштою. Ви можете зареєструватися по номеру телефону. Це, в принципі, буде непогано. Я зараз зроблю це з електронною поштою, щоб продемонструвати. Отже, дивіться. Ввожу свою електронну пошту. Отже, пошту ввела. Тепер потрібно пароль придумати. Отже, ми придумали пароль. Він має відповідати трьом умовам. Мінімум 8 символів має складати, принаймні одна цифра і принаймні одна велика літера. Отже, ми такий пароль собі придумали, ввели. Тут у нас реферальне посилання, видно, яке номер. Далі тут є галочка, я прочитала і приймаю умови. Можете прочитати, можете повірити на слово. І далі переходимо до створення персонального аккаунту. Натискаємо на цю клавішу. Отже, нас питає, чи ми хочемо зберегти пароль. Не зараз. Код підтвердження електронної пошти. Код надіслано. Дивимося на нашу пошту. Отже, код підтвердити. І нас викидає на сторінку Binance. Ця сторінка в нас аккаунт. Якщо натиснути на аккаунт, звичайний користувач не верифікований. Отже, ми просто зареєструвалися. Щоб нам почати торгувати і завести кошти, нам потрібно аккаунт верифікувати. Для цього ми натискаємо на панель інструментів. І тут є такий «Верифікуйте ваш аккаунт». Тут є відеопосібник, але нам не потрібно. Ми проходимо верифікацію. Значить, пройти верифікацію. Україна вже вибрана. Далі продовжити. Національність. Україна. Тут можна верифікуватись через додаток Дія. Якщо у вас є, прекрасно. Я зараз цього робити не буду. Це набагато швидше і якісніше. Ми зараз йдемо довшим шляхом. Ми будемо реєструватися, верифікуватись. Вводимо ім'я. Рік народження. Продовжити. Значить, повна адреса. Вводимо вулицю свою. Бажано латиницею вводити. Індекс. Місто. Номер телефону. Країна. Вже Україна є. Окей, продовжити. Значить, нас викидає таке віконечко. Верифікація документу. Значить, посвідчення особи, паспорт, водійське посвідчення. Посвідчення особи, якщо ми вибираємо, то тут у нас якраз можна нашу ID-карточку зареєструвати. Якщо ми виберемо паспорт, це буде наша стара книжечка, і водійські права, самі розумієте. Що вам зручніше? Я, наприклад, хочу ID-карточку. Значить, тут є завантажити ваше посвідчення особи. Можна зробити фото. Я зроблю фото. Зараз ми подивимося, як це робиться. На моєму MacBook є фронтальна камера. Я зараз прямо через ту фронтальну камеру сфотографую свою ID-карточку. Отже, підставляю її до продовжити, перевірка якості, продовжити і далі зворотня. Продовжити. Продовжити. Ми сфотографували, можна також завантажити, але ми сфотографували, натискаємо продовжити. І перевірка справності. Вимежений фініш, і нам потрібно зняти відео наживо. Щоб переконатися, що це саме ви, виберіть спосіб верифікації. Поточний пристрій. Мені підходить, в мене є тут камера, і я собі натискаю, я готова. Значить, хитайте головою, хитаю. Отже, перевірку справності завершено. На розгляді. Після завершення перевірки ви отримаєте електронний лист.
на головне. Все, ми розглядаємо вашу заявку. Дякуємо, що надали запитану інформацію. Після завершення перевірки ви отримаєте електронного листа. Орієнтовний час перевірки – один день. Отже, чекаємо на лист на пошті. Можемо поставити собі сповіщення, щоб не забути. Далі користуємося біржею Binance. Отже, в нас все пройшло, верифікація пройшла, і ми відкриваємо головну сторінку Binance. Я тут маю такий демонстраційний аккаунт, на якому я вам буду показувати все, що відбувається. З нього я, до речі, вам і показую всі такі угоди свої. Отже, дивіться, щоб завести кошти, тут є така штука «Купити». Ми наводимо, тут є банківський депозит, є кредитно-дебетова, баланс готівки, P2P торгівля. Отже, що ми тут робимо? Ми натискаємо, наприклад, банківський депозит. І ми вибираємо собі гривню, бо ми живемо в Україні. І нам рекомендують відразу зайти на P2P Express. Це єдиний спосіб в Україні, яким можна наразі поповнити свій біржівський баланс. Отже, продовжити. Воно нас викидає на таку сторінку купівля, продати. Ми купляємо. Купляємо ми не... Тут вибираємо, яку ми конкретну валюту хочемо. Я вибираю USDT. І тут я собі заведу 2000 гривень. Щоби орієнтовна ціна 37, я отримую 53 долара 76 центів. Тут нам вибирати можна монобанк, Альфа-банк, Приватбанк, Пуп. Хто, який банк має, я вибираю монобанк. Підтвердити. І нас викидає на таку сторіночку купівля монобанк. Вже нам хтось готовий надати цю послугу. Дивимося його рейтинг цієї людини. От дивіться, 100%. Угод викинено майже 2000, 1975 за 30 днів. Тобто людина без доганої репутації. Можемо довіряти, якщо біржа Binance її рекомендує як 100% виконавця, то ми можемо такій людині довіряти. Значить, назва банку. Зараз тут нам вже є така кнопка виведена, переказано, повідомити продавця. Отже, що ми робимо? У нас тут є номер карточки. Ми собі заходимо на наш додаток Monobank і заводимо на цю номер карточки оцю суму нашу узгоджену 2000 гривень. Зараз я це зроблю. Отже, знайдено. І ми йому переказуємо цій людині 2000 гривень. На всякий випадок робимо скріншот. Тут відразу натискаємо на кнопочку. Переказано повідомити продавця. Я здійснив платіж. Підтвердить оплату. Ордер позначено як оплачений. Отже, ми тепер чекаємо на те, що нам прийде. Бачите, тут написано, очікується підтвердження. 95% замовлень цього продавця було виконано протягом 2 хвилин. Отже, швидко він поповняє. Тут написано, ваш платіж отримано, актив USDT надіслано на ваш аккаунт. Отже, ми перевіряємо. Переглянути мій баланс. Так, прийшло, 51 долар. Окей. Я відразу ставлю людині. Позитивний досвід, швидка транзакція, вічливо признано, трапляє швидка транзакція. Все, людина собі має ще один бонус до карми. Отже, реєстрацію ми пройшли, кошти завели і можемо успішно приступати до торгівлі біржею. Друзі мої, якщо ви ще не підписались на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І до нових зустрічей. Па-па!